У Києві представники Національного корпусу протестували біля заводу «Енергія». Обурені команда мера Віталія Кличка в особі його заступників Миколи Поворозника та Петра Пантелєєва урізали фінансування на модернізацію очисної системи. І завод продовжує труїти киян. Столичній владі байдуже, що підприємство розташоване у найбільш густонаселеному Дарницькому районі, впритул до житлових будинків. Щодня тут спалюють близько 500 тонн відходів. Ми можемо відчувати власним носом сморід, який тут є. А коли ти твіттер, можна побачити, як люди зачиняють вікна та закриваються. На даний момент ми маємо 350 тисяч ошуканих мешканців Дарницького району міста Києва, яким Кличко пообіцяв, що буде заміна фільтраційної системи на КП «Енергія». Але цього не відбудеться, тому що через хематози в КМДА Пантелєєв, Поморозник, Кличко за цьому задіяні, грошей просто не вистачить і система буде гірша. Бюджетні гроші, які мали скерувати на модернізацію підприємства, наповнять кишені столичних чиновників, наголошують представники Національного корпусу. Насамперед вказують на вартість будівельних робіт, яка зросла майже на 90% зі 141 до 265 мільйонів гривень. При цьому вартість обладнання та його якість значно занижена. Є шахрайська схема перерозподілу коштів, які спочатку вкладалися в обладнання, а потім з обладнання були переведені на виконання робіт. Обладнання в сумі зменшується, а роботи навпаки збільшуються. Це є прямою ознакою те, що кошти використовуються не за призначенням. Представники Національного корпусу порахували, за допомогою лише однієї схеми з проєктом модернізації заводу «Енергія» столичні чиновники можуть присвоїти близько 100 мільйонів гривень. Лобіюванням цього проєкту займалися Поворозник і Пантелєєв. Звісно, що Кличко про це знає і це підтримує, і з ним це обговорюється. Ми хочемо показати, до чого приводить команда, яка себе вже якось зарекомендувала негараздами з бюджетом, крадіжками, корупцією. От повертається і знову ж таки керує містом. Замість того, щоб дбати про чисте повітря для киян, Кличко дерибанить міський бюджет, резюмують протестувальники, і обіцяють нові акції, якщо ситуація не зміниться.